Чергове засідання виконкому присвячене всього двом питанням, але важливим – надання дозволів на проведення земельних робіт, які виконком погодив, та благоустрою скверу Альпінарію. Не міняти зовнішній його вигляд, лише зберегти все, як є, лише упорядження зробити, обрізати дерева, там прибрати сміття і так далі. Мощення виконати. Конкурс на проект благоустрою Альпінарію в історичному центрі міста проводили ще минулого року, і він був всеукраїнським. Дозвіл виборола ужгородська дизайнерка Діана Кайнц. Покращення їхнього зовнішнього вигляду, оновлення, забезпечення населення зручними місцями, обладнаними, чистими. В правій частині парку сформуємо замість існуючих деяких цілих, деяких не дуже цілих лавиць, сформуємо одну лавицю клумбу, яка буде мати місця для сидіння, зручні, дерев'яні, гарно пофарбовані. Кошторис робіт – 135 тисяч гривень, але це кошти не від міського бюджету, а організації, яка й проводила сам конкурс. Влада міста тільки повинна забезпечувати підтримку порядку скверу Альпінарію. Міська рада жодним чином не долучається своїми коштами. Ми будемо надавати тільки технічну допомогу в частині благоустрою, це в частині подачі води, електроенергії і питання, які будуть стосуватися, чи благоустрою, це прибирання території, ці види робіт, які передбачаються за кошти міської ради. Роботи у скверу Альпінарії повинні завершитися до 25 вересня. Тут, до речі, також будуть встановлені і відеокамери. А після цього оновлення влада міста планує облагородити і інші парки.